Ой, у лузі червона калина похилилася. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червоною калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів-українців з ворожих кайдан. А ми наших братів-українців визволимо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.